еще, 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 еще. Ближе, ближе, ближе. Я вклоняюся перед мужністю солдат і офіцерів, які зараз боронять нашу Україну. Я клянуся, якщо прийде час, і якщо держава і народ цього будуть потребувати, ми знову станемо у стрій. Ми знову будемо боронити нашу Україну, нашу Слобожанщину, наш рідний співочий край. Свято тих воїнів, які зараз добувають незалежність України, які відстоюють суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Це свято нашої гордості, нашої доблесті, нашої віри в нашу перемогу. Це день пам'яті, знаєте, такий, тому що врешті-решт люди гинуть, і там гинуть найліпші люди, сини України, сини донки, якось так. Для мене це свято, День захисника України, що треба підтримувати кожного захисника України і допомагати їм морально на АТО. Слава Україні! Слава нації! Україна! Герої не вмирають!